цього тижня вийшов на прес-конференцію, ви бачили, генеральний директор, да? ДТЕК. Максим Тимченко, він вийшов на прес-конференцію і відповів. Я слухав, дві години, дуже фахово, я слухав. Давайте, нехай послухайте наші глядачі відповідь на такі закиди від «Укренерго» щодо причин аварійних постачань електроенергії з Білорусі, будь ласка. И мы будем достаточно жестко на подобное обвинение отвечать, потому что это неправда. Вместо того сказать, что у нас центр энерго де-факто стоит, сказали, что из-за ДТЭКа мы обратились за аварийной помощью. Я надеюсь, это было первый и последний раз со стороны Укрэнерго. Либо вы говорите правду, и мы готовы отвечать за свои действия и за те проблемы, которые мы представим. Либо молчите, потому что будем отвечать жестко. Но... Я знаю Максима Вікторовича, він дуже дипломатична людина, я навіть знаю, знаєте, я точно не такий. Але якщо він вже в такій тональності говорить, то я розумію, як вони сприйняли. Чому Віталій Кличко вийшов з цією заявою? Я на пальцях вам швидко поясню. Тому що Київ може бути запитаним від електроенергії від наших ТЕЦ. ТЕЦ – це теплоелектроцентралі. ТЕЦ-5, ТЕЦ-6, Дарлінська ТЕЦ, які генерують тепло, обогріває нас з вами і даючи гарячу воду, якщо вона є, і електроенергію. До останнього моменту вони працюють в режимі тільки тепло, бо невигідно збитково ще генерувати електроенергію, розумієте? І цієї потужності не вистачає, тому Київ дуже залежить в першу чергу від станції, Трипільської станції, кільця там 330 навколо Києва, да? Бо від неї залежить енергопостачання Києва. Тепер дивіться, Віталій абсолютно йому показали, що якщо ТЕЦ не несуть навантаження і там немає вугілля і відповідно простоює там 6 блоків 5, то це абсолютно є ризики, дійсно обмежень і вієвих відключень, якщо і далі буде ця ескалація. Особливо, коли почнеться опалювальний сезон, буде, як завжди, не вистачати температури теплоносія, бо дуже дорогий він, і люди почнуть вмикати, що електрику, електричні догрівачі, це буде ризики величезні пожеж у цих будинках. І, на жаль, це трагедію, ми, мені здається, у вас, да, ми обговорювали, да, коли да. Мій однокласник, його батько і мати просто загинули. Вітя Мільман, ну, прости господи, Вітя, співчуваю і все. І воно ж постійно, кожної зими, така. Це аварії, відімкнення в будинках, внутрішньобудинкові системи там палають, або гарять, або вилітають, відповідно, трансформаторні підстанції. І от, а далі спрацьовує автоматика, якщо дійсно це навантаження більше, ніж поточна генерація. І це ж очевидні речі. І я не можу зрозуміти, чому всі, хто про це говорять вголос, одразу оголошуються ворогами, в тому числі вийшов уряд, прем'єр-міністр звинуватив Кличка в дезінформації. Всі навкруги вороги. От зіру. Просто всі навкруги вороги. Ну, ще раз починаю. Ну, ще раз. Свою центр енерго. Покажіть, як воно має працювати. А те, що байки розповідають про те, що лодки пливуть, я розумію, і ми всі мусимо розуміти, навіть той же Герас, який, м'яко кажучи, дуже не любить приватну компанію ДТЕК, але він же має бути об'єктивним, розумієте? Треба викликати на комітет, запросити приватні компанії, державні компанії, Укренерго і інші структури і провести об'єктивну бесіду. Я вам відкрию одну таємницю. Як ви думаєте, який комітет місяцями не засідає взагалі в принципі? В тому числі от останній, коли сесійний тиждень. Ну, як ви думаєте, який комітет? Цей комітет носить назву. Комітет енергетики та житлово-комунальних послуг, де я маю нещастя бути першим заступником, абсолютно ізольованим. На мене навіть жодного листа не розписують. Розумієте, ці пацани там, ну, от хлопці, розумієте, які туди потрапили на чолі з Герусом, вони вважають їм не потрібно. І я до чого веду? Це все можна спокійно розібратися і послухати. Те, що я розумію, Олексійович, ну це ж можна з'ясувати, через що довелося. Якщо, ну, Тимченко, ну, сказав, да, він може, да. Він же каже, якщо ще раз так будете, да, то ми просто пояснимо на пальці. Що може бути простіше, ніж провести відкрите засідання комітету, години на три, і задати всі питання. І тоді би директор, президент ДТЕК сказав би, що в них законтрактовано вугілля із Штатів, 4 човни вони тягнуть, із Польщі, із Колумбії, і база своя, розумієте, свої українські вугільні шахти. Він би ще повідомив, скільки вугілля було надано на державні ТЕЦ.
митець да, від ще них, допомагає щоб вони державні працювали. Тому, це позиція там. Їх. Треба запросити Центренерго, але не тільки Центренерго. От я вам задам питання. Як ви думаєте, якою структурою державною управляється ця енергокомпанія? От хто приймає управлінські рішення? Ну, мав би уряд? Ні. Фонд державного майна України. Це такий пан Сенченко, да, там він продає більшовіків, оце, да, готелі. Ну як, подивіться на нього, як він може управляти? Ні, ну, ми ж всі знаємо прізвище того, хто насправді управляє Центренерго. Так це ж система там, і зроблена, щоб кожен міністр, щоб Буславець, яка приходила, і на її не зробили міністром, бо Герусу вона не подобалася, що цей Галущенко став міністром, але ж в Центренерго не у них підпорядкування, розумієте? Він автономна структура, і в результаті, як можна назвати, як не зрадою, ситуацію, коли дали 5 мільярдів гривень кредиту з Ощадбанку державного на закупівлю вугілля. Вони не можуть, неспроможні закупити вугілля, зараз поясню чому, вони поклали ці гроші на депозит. Ось вам відповідь на ситуацію. Знаєте, чому вони не можуть закупити вугілля? А, його немає просто. Все законтрактовано, ну, все, що можна. Можливо, тому прем'єр-міністр не скаже, скільки і звідки їде вугілля. Він просто каже, їде вугілля. Їде, а скільки, откуда? Пишуть. А тепер, коли я почав розбиратися, і мені допомогли фахові енергетики, той же Плачков, ті же вугільники, так вибачте, спробуй його ще купити, навіть якщо в тебе гроші є. Якщо в Сполучених Штатах Америки, там черга на завантаження, місяць човни стоять, там по 100 тисяч човнів, там по 80 тисяч, місяць стоять черзі, потім завантажуються, потім треба довести сюди, розвантажити, поставити на склади на станції. Угу. Ну це цикл 2,5 місяці десь приблизно, як не рахуй, їдуть.